Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні ми традиційно працюємо у нашій студії, але не в прямому ефірі, отож телефони, номера телефонів у нас не будуть висвітлюватися на нашому екрані, але ми матимемо можливість поговорити з Віталієм Федорівим, заступником міського голови, директором департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами. Вітаю, пане Віталію. Вітаю. Спасибі, що ви в нашій студії. Знаю, що Руслан Романович є в відрядженні зараз, і він не має можливості бути в нас на ефірі, тож будемо сьогодні з вами спілкуватися, але оскільки ви заступник, то ви практично знаєте всі питання, на які треба буде відповідати. У мене є ряд запитань, які я собі підготовив, тож перше питання, напевно, яке звучало впродовж цих років багато часу, це внутрішньо переміщені особи. З початком повномасштабного вторгнення рашистів на нашу територію в цих людей змінилося життя. Воно змінилося не на краще. Очевидно, що вони залишили свої домівки. І це велике горе для людей, які все життя щось робили. І тут в один момент вони залишаються абсолютно без нічого. Як вдалося організувати цю всю роботу в нас в нашій громаді Івано-Франківській? І які подальші кроки? І чи є вже якась, будемо говорити, статистика того, скільки людей вирішили залишитися в Івано-Франківську? Можливо, облюбували цю територію? Якщо можна розказати. Це дуже воно, це питання складне в теперішній час, тому що, якщо говорити про Івано-Франківськ, так, це тилове місто, і наша громада тилова, це завдяки нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які захищають незалежність нашої держави на східних теренах від неспровокованої агресії Росії. Але треба розуміти, що наша територія, вона теж є відносно безпечною. Так. Відносно. Так. Відносно безпечною. Тому тут ми робимо все для того, аби внутрішньо переміщені особи якомога більше відчували себе як вдома і як в своїй державі, це в першу чергу. В нашій громаді, згідно статистичних даних, зареєстровано більше 41 тисячі осіб внутрішнього статусу внутрішньо переміщеної особи. Це найбільший показник серед всіх інших громад нашої області. Як на мене, створений у нас ще в жовтні минулого року, він фактично вже запрацював, координаційний центр по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Його основне завдання – це, в першу чергу, все-таки координація між всіма благодійними організаціями, між всіма громадськими організаціями, які вже створили, в тому числі, і внутрішньо переміщені особи, бо їх на сьогоднішній день вже є більше 5, а також надання гуманітарної допомоги, той, якої ми маємо від західних партнерів, від обласної військової адміністрації, і взагалі від людей, скажімо так, доброї волі. Тобто люди, які приїхали до Івано-Франківська, вони, окрім того, що вони десь співпрацювали з громадськими організаціями, вони вже створили щось своє. Так, свої, наприклад, свої найбільші організації, які, найбільші, які ми зараз, з якими ми співпрацюємо, це благодійна організація «Я Маріуполь», це «Херсон Нескорений», також є тут люди з Сєвєродонецької райдержадміністрації. Стараємося з ними всіма комунікувати. Статистика говорить, що більше 41 тисячі зареєстрованих. Ми в координаційному центрі видаємо адресну допомогу, тобто наручну, прямо пакет в одні руки. То ми таких допомог від жовтня видали 8 тисяч майже. Тобто, десь розуміємо, що реально в громаді проживають від 10 до 12 тисяч осіб, які є зараз. Але реєстрація на сьогоднішній день є за Івано-Франківською міською територіальною громадою. Що люди одні приїжджали, другі поїхали, по якийсь час перебули, поверталися назад. Так, ми працюємо, кажу, із нашими містами, побратимами з Європи і з нашими фермерськими господарствами, фермерськими більшими такими корпораціями для того, щоб ця допомога тривала з бюджету. Наприклад, допомога на минулого року з бюджету міської територіальної громади склала майже 5 мільйонів гривень для потреб внутрішньо переміщених осіб. І дієве таке, бо, знаєте, Великдень, свято, ми організували видачу майже тисячі пасок, митрополит Володимир Війтишин освятив, тобто ми показуємо про наші традиції, про нашу історію, це саме якраз те, що хоче нас забрати ворог, який говорить, що
що в нас немає. І тому люди дуже здивовані і бачать, що фактично що проєвропейське місто тут нас, і вони, ми знаємо їхні відгуки і знаємо, що про їхню вдячність, і з розмови видно, що ну, вони бачать, що захищають наші воїни. І чи виникають якісь проблеми такі, які ну, подекуди не можна було би вирішити? Чи є такі люди, чи звертаються ну, вони? Дивіться, так, тому що запити, великі запити, в першу чергу, на житло. Угу. Ніхто не сподівався, що така буде велика потреба. І на сьогоднішній день в громаді є у нас один великий колективний центр, де більше 120 осіб проживають. Ну, я адрес не називаю, що з питань міркувань безпеки. Так, також за допомогою НЕФКО і міського бюджету робиться ремонт одному з вищих учбових закладів на сьогоднішній день. Також я знаю про ініціативи волонтерських організацій, волонтерських груп, які ну, фактично теж залучили кошти міжнародні і роблять ремонти в гуртожитках, в таких об'єктах соціальної інфраструктури, і там будуть розміщатися найуразливіші верстви із числа внутрішньо переміщених осіб. Але на сьогоднішній день от саме таким незручним питанням все-таки це є питання проживання. Тому що, погодьтеся, оплатити щонайменше 10 тисяч гривень за однокімнатну квартиру для людей, які статусом переміщених осіб є дуже складно. Досить складно, так, це складно. Хоча, ну, бачите, наші час від часу з'являються наші вакансії в комунальних підприємствах, і багато зараз осіб з числа ВПО знаходять роботу ті, які хочуть працювати. Тобто сприяння робимо все, яке можемо. На превеликий жаль, є сім'ї, в яких загинули рідні, і вони поховані вже тут, в Івано-Франківську. От чи є розмова з цими людьми? Тому що кажуть, що коли коріння десь залишається на тій чи іншій землі, то люди вже не хочуть виїжджати. Чи багато таких людей, тому що я знаю, що так, на превеликий жаль, так є у нас в Івано-Франківську. Ну, бачите, ми, взагалі, політика, внутрішня політика міської територіальної громади, вона лежить в площині того, щоб не розділяти ну, осіб, які є з числа внутрішньопереміщених осіб і місцевим населенням. Це підтверджується у тих всіх послугах, які надає і міська територіальна громада. Тобто я маю на увазі і транспорт, і медичні послуги, і допомоги, які надаються з міського бюджету там, на у випадку якоїсь хвороби, чи матеріальна допомога, тобто внутрішньопереміщені особами, які зареєстровані на території міської територіальної громади, мають однакові права, фактично, із громадянами, які проживають тут. Тому питання там, якби кладовищ, питання того, ну, не, на сьогоднішній день ну, не стояло так гостро жодного разу. Ми десь, якщо були якісь це, то ми врегульовували буквально за день ці всі питання врегульовували. Думка людей, які ну, різні є, знаєте, де би не було добре, вдома найкраще. Тому так. Люди живуть тут, але з надією, що повернуться додому. Така побутує найбільша думка. Віталій, дивіться, хотів запитати вас ще таку річ. Оскільки у нас є близько там чи 10, чи 12 тисяч людей, які вже десь ну, так оселилися і мають бодай хоч невеличкий свій куточок, але чи є взагалі якась перспектива в майбутньому? Можливо, за рахунок державної підтримки, можливо, за рахунок донорів будівництва нормального житла для людей, які втратили, до прикладу, там житло і там вже нема куди повертатися. А щоб вони могли його отримати тут від держави? Чи проглядається, бодай, хоч такий слід, що в майбутньому так для них, для цих людей буде? Бо багато ж людей, я знову ж таки повторююся, облюбували, напевно, Івано-Франківський, можливо, хочуть і залишитися тут жити. Ну, дивіться, я вам тут там таку відповідь, бо я знаю сторони фінансової. Ну, не будемо повторювати, звідки я це знаю. Так. Ні, ну це ваша робота, внутрішня політика. Робота, так. І на сьогоднішній день питання саме забезпечення проживання, вона дійсно лежить в площині держави, уряду. Тобто це мають бути значні кошти виділені для того, щоб ну, будувати повноцінні там, будинки, чи житлові, чи котеджі. Чи, ну, це однозначно така допомога має йти
за рахунок державного бюджету, бо місцеві бюджети, вони не спроможні будуть такі потягнути обсяг, такий обсяг потягнути. Робіт, так. Тим більше є така постанова уряду 590, яка забороняє за кошти місцевого бюджету будувати щось нове. Угу. Дозволяється ремонтувати, дозволяється зробити укриття. Все, що не стосується комунального. Але нового будівництва за контрастом не передбачено. Угу. Так. Що ми робимо в міській територіальній громаді? Цей департамент, який я очолюю, він через буквально кілька тижнів стане юридичною організацією. Він зможе набувати майнові права. І ми бачимо кілька ділянок, таких вже, як би сказати, якими ніхто не займається. Вони, на них немає документації, немає інвентарних номерів. Угу. Вони в більшості по селах нашої громади. Угу. І будемо працювати для того, щоб під реконструкцію тих старих закинутих будинків робити такі шелтери хоча б на 10, 12, 15 осіб. Сімей – це так, бо сімей – це майже 50 людей. Це важко буде зробити. А такі якісь менші будемо старатися відновлювати для того, щоб реконструювати, для того, щоб… Питання стоїть дуже гостро. Дуже, надзвичайно. Але в цьому сенсі є, напевно, якась і річ, яка дозволить, знову ж таки, розвиватися тим селам. Тому що, якщо прийдуть нові люди, очевидно, що вони, якщо будуть мати житло, то вони будуть працювати. Це буде якийсь податок, якісь додаткові кошти, які будуть приходити в громаду. Тобто, знову ж таки, це з сторони стратегії розвитку міста. Так, це я дійсно, я сам проживаю в сільському населеному пункту і дуже часто старостам, громадським організаціям і активу сіл говорю про те, що треба аналізувати на років хоча б 5-10 наперед. Тенденція є дуже складною. Тенденція є до зменшення кількості дітей в школах, до кількості людей, які звертаються за медичною допомогою. А в теперішніх умовах це якраз все і кошти. Тобто, немає дітей, немає ліцею, зразу вже гімназія. Діти, наприклад, з малого села їдуть в сусіднє село. Так і буде. І це ще буде, ця ситуація ще ставати гіршою в плані, що буде велика така оптимізація. Європа рахує гроші, і ми будемо рахувати дуже скоро. Хоча, з другої сторони, пане Віталію, я собі так думаю, що наше завдання, напевно, держави, і органів місцевого самоврядування, зробити все для того, щоб люди хотіли повернутися, щоб в них були тут умови, дасть Бог, буде наша перемога, і вона буде швидко, щоб люди мали можливість тут себе реалізувати. Тому що в всьому світі, як показує практика, як показують люди, які поїхали, які повертаються сюди, там вже все зайнято, тобто там дуже багато, там немає можливостей так просто собі взяти і розвинутися, як можна робити це тут. Тобто багато людей їдуть в Польщу, а потім повертаються і ту практику приносять сюди для того, щоб її реалізувати. Ці невеличкі допомоги, які ви робите в міській раді, я маю на увазі нас зараз по сільському господарству, по утриманню там худоби, про навіть створення цих тепличних господарств, це затруднено може бути 2-3 людини з сім'ї і мати свій дохід. Чи такі от речі вони будуть людям допомагати, повірити, що можна вернутися і тут почати якусь свою справу? Дивіться, ця допомога на сільське господарство, вона дуже добре, що вона стартувала. Я думаю, що буде в залежності від ситуації в Україні, віримо всі, що буде перемога, і вона буде якнайшвидше, і дозволить повернутися до цих нормальних таких обговорень, нормальних проєктів. Але я думаю, що допомога, яку надає міська рада, вона саме для розвитку сільського господарства, вона буде тільки набирати обертів, бо вона і так немає, напевно, в області якихось аналогів, і ми не є сільськогосподарська громада. Я не знаю, взагалі, в Україні є такі аналоги. Тому давайте говоримо відверто. Тобто, це пряма допомога там і на синоматку, і на корову, і на коня. Тобто, воно дуже важливе. Я знаю думку цих людей, які вони з таким захопленням. Ви в селі спілкуєтеся з людьми. Так, вони захопленням сприйняли такі ці нововведення і дуже активно реєструються в наших центрах надання адміністративних послуг. Цей обсяг, він не буде ще дозволяти, так, знаєте, щоб лишити Польщу, приїхати сюди і це. Але з часом, якщо за умови, що все буде в країні добре, звичайно, це буде добрим, хорошим стимулом і є велика потреба. Міська громада велика, є близько 250 тисяч людей, які проживають саме в місті Івано-Франківську. І погодьтеся, в нас жодного немає чи тепличного господарства.
якщо колись було в Богородчанах, зараз його немає. Тобто, в Рогатині було. В Рогатині було, немає. Mm-hmm. Тобто є якісь дрібні фермерські там господарства чи особисті селянські господарства, mm-hmm. але такого масштабу, щоб забезпечити якісною продукцією, яка б відповідала якимось хоча б стандартам державним, і для того, щоб там не було при обробленні і вирощенні цих овочів, не було використання різних, бо ми ж не знаємо по великому рахунку, аж так, що ми споживаємо. Ну, є, я не применшую роль тих служб, які працюють на обласному рівні, але добре би було це таке господарство наше, би ми знали, що ми купляємо для себе, для наших дітей. Це дуже великий обсяг роботи треба ще буде пройти в цьому напрямку. Стимулювати буде, так, однозначно, і навіть же комунальне підприємство міське саме хоче показати тут приклад Франківська агро, тому що вони отримали деякі погодження і на кредити для того, щоб створити таку власне тепличне господарство. Угу. У нас очікується, що 700 гектарів лісу до кінця року повністю перейдуть як відання міської територіальної громади. Це в селах Камені та Сменичани. І ця територія навіть криє колосальні, як на мене, можливості для рекреації, для ведення, в тому числі і сільського господарства. Я знаю цю територію, про яку йде мова, повірте мені, там я більш ніж впевнений, що воно буде конкурувати з локацією Вовчинецьких гір, і то так дуже-дуже серйозно. Тому що там рекреація буде дуже гарна. Якщо зробити дорогу по цьому лісовому масиву, зробити якісь доріжки для того, щоб активний відпочинок, для прикладу, в літі там можна засальтувати чи доріжку, і може там велодоріжка, чи так на тепер дуже такі є літні, як правильно називається, ролики, лижі. Це просто фантастичне місце може бути. Але є ймовірність того, що такі угіддя лісові можуть перейти в громади по Україні? Тому що я знаю, вони там щось закручували, якусь тему, що має бути одне лісове якесь господарство, яке на всю Україну. Ліси України, чи як ліси називається. України, але так, то не воно не мішає один одному, тому що... Це на території громади, так? Наша область, я знаю цю ситуацію, наша область взагалі була в один час в лідерах по інвентаризації земель лісового фонду. Тобто, щоб зробили думку, бо ліс є, чи є документи, яка земельна ділянка. Ну, якраз зараз, про те, що говорив заступник міського голови пан Микола Вітенко, про те, що саме за рішенням обласної ради, бо вони є основним, це ліси, які належать до комунальної власності громади області, тому обласна рада. От, і тому потрібне буде рішення обласної ради, і ці 700 гектарів, але я так розумію, що прийме вже таке порозуміння в цьому напрямку, і це на території наших населених пунктів села Камене та Сменичани, буде дуже-дуже гарний проєкт. Тобто це буде комунальний, будемо говорити, ліс, так? Приблизно. Так. Уявімо собі перспективу, де його порушність ніхто не буде... Абсолютно так. Ніхто це не буде, зможе там щось забудовувати, але якісь такі речі для відпочинку, доріжки... Ніхто не буде там... Є взагалі в Україні є лісовий кодекс. Який не можна порушувати. Який не можна порушувати. Але його порушують. Франківськ агро буде, чи інші підприємства, це не так важливо, буде адмініструвати ці ділянки і буде вести господарство виключно на законних підставах з дотриманням лісового кодексу, з отриманням санітарної чистки чи поновлення і таких же насадження. Це повноцінна лісова господарка буде. Тобто ви робите і будучи планувати земельні ділянки, де такі як неугіддя, де нічого не рости можеш посадити, буде рости, а дерево буде рости. Але для того, щоб це зробити, його теж треба зробити інвентаризацію цих земельних ділянок і займатися цією роботою. Це дуже багаторічний проект, але він має право на життя. Велике. Дуже імпонує от в цій всій нашій розмові і з Миколою Вітенком, і з вами, і з міським головою, що всі ці плани, вони є під грифом комунального, тобто громади, не там однієї особи, не громадської якоїсь організації, не чогось такого ефемерного, яке не зрозуміло, як воно потім буде існувати, а що це є комунальні, будемо говорити, чи угіддя, чи земельні ділянки, навіть комунальне підприємство «Агро», так? Знову ж таки, це власність громади. Однозначно. І це дає
так би мовити, таку впевненість, що завжди можна прийти і постукати, не їхати там до Верховної Ради, чи до міністра екології, чи до міністра лісів, так, а постукати тут, на місцях, і запитати, що ви там плануєте. Тобто це, в якійсь мірі, так би мовити, зближує можливість спілкування людей з владою. Це імпонує, я щиро говорю зараз. Дякую. Я тут ще добавлю цьому питанню, так, щоб телеглядачі розуміли, про що йде мова, про які землі, навіть в цьому контексті, що ви говорите. Мова не йде про готові земельні ділянки, які чисті стоять, там просто ніхто їх не орав. Ми десь розуміємо, що там стоїть просто земельна ділянка, яку треба прийти, просто там переорати. Все, це зовсім не так. Там заліснення. Це заліснення досить серйозне. За і за це заліснення. Багато років пройшло, а як же, від 90-х років фактично є ділянки, які, тож не ліс росте повноцінно, росте якісь всякі чарники та, там, кущі лісні, неділова деревина. Тобто це все запущено, це все виглядає дуже-дуже, Придеска тут земельна ділянка для ведення сільського господарства. Там ліс, там всі роблять, тобто, великі, по кадастру воно всі роблять як... великі очі від цієї земельної ділянки. Тобто от якраз вже за цих 2 роки міська громада наведе, хто би там, що не говорив, різні є там критика, і це я хочу відповідально говорити, що те, що зараз за 2 роки зробила міська рада в плані розліснення, в плані упорядкування цих земельних ділянок, воно дійсно заслуговує на увагу. Повірте. Скільки ще може бути таких земель, які реально не оброблялися в громаді, але якщо зробити це розліснення, тобто якою може бути, будемо говорити, територія, яку можна обробляти? В 2 рази більше, ніж є на сьогоднішній день. Це приблизно скільки? Приблизно 500 гектарів. Ще. 500 гектарів. Так. Ще. Ще. Угу. Якщо упорядкувати ці всі розліснення і оформити земельні ділянки, ще ресурс мінімум 500 гектарів. Бо кажуть, що сільське господарство починається з 500 гектарів, і воно тоді вже є прибутковим. Не сільськогосподарська громада. Так, але ви вже вчитеся. Так, ми вчимося, і то дуже, я вважаю, що потужно. Кажуть, що у вас хороший агроном, то, значить, все буде гаразд. Значить, будуть дотримані ці правила сівозміни, а не там витягування всього, що можна тільки витягнути з землі. І... Але має бути і економіка, зрозумійте. Тобто, має бути продукція, яка... Яка продається є... в євро, інакше не буде абсолютно. Я би хотів ще з вами поговорити, оскільки ви займаєтеся внутрішньою політикою, то ви володієте інформацією стратегії розвитку самого, не тільки міста, всієї громади, тому що місто зараз отримало велику територію, і воно стало практично, не знаю, скільки там разів, ви мене можете, напевно, сказати докладнішу інформацію, але яка ймовірна стратегія? Тому що зараз для наших громадян, для тих людей, які живуть в країні, дуже важлива перспектива. Ми не говоримо зараз про якісь речі, що ми там щось колись побудуємо, але стратегія завжди повинна бути, не дивлячись на зовнішні чинники. Чого очікувати? Тому що від цього залежить дійсно повернення людей сюди. Я буду відверто говорити. Так. Тобто не очікував на це питання, десь так, бо стратегія і внутрішня політика, то є, трошки є різниця в цьому, але я відповів на це питання з великим задоволенням. Я хочу сказати, що франківську громаду потрібно розглядати, ці приміські села, я би їх, наприклад, навіть і не називав. Не відділяв. Що це там сільські населення. Має статус, але це фактично місто з комунікаціями, з дорогами. Стратегія має бути дуже проста. Стратегія в тому, щоб вирівняти на сьогоднішній день, бо в нас є села, які приєдналися, вони, це різні рівень розвитку. Я абсолютно не ображаю ніяких населених пунктів, але нам на сьогоднішній день це факт. Це треба вирівняти, тобто зробити кожний сільський населений пункт, в тому числі віддалений, в тому числі від Кам'яної, Тисменичан, які є найдальше, радше, тобто зробити нормальні умови для того, щоб там притягнути комунікації. Привабливі для того, щоб зайшов в тому числі і бізнес, бо бізнес зараз що хоче. Бізнес приходить і каже: так, потужність є, електропостачання нема, каналізація, вода є, нема, поїхали в іншу громаду. Тому стратегія має бути на підготовку до таких серйозних змін для того, щоб запрацювали індустріальні парки в тих промислових визначених зонах. Стратегія має бути, і десь міський голова теж неодноразово про це говорить, про те, щоб
будова, яка відбувається для проживання, вона відбувалася за спланованим проектом, з дотриманням всіх нормативних актів, з дотриманням того, що там має бути передбачена школа, садочок, заклад медицини, хоча б на первинному рівні, і тоді буде це все лягати в цю стратегію і буде робити нашу громаду ще привабливішою. А чому це потрібно робити? Тому що, ну, погодьтеся, це навіть було і до об'єднання сіл. Кожна сім'я з нашої області, коли їхала за кордон, а ви знаєте, міграційні, які були великі, є на сьогоднішній день ресурс, який кожна людина старалася купити квартиру для своїх дітей, де? Франківську, так. Ну, тому і так, в цьому стратегія і буде. Ну, така тенденція європейська на сьогоднішній день. Ну, взагалі, така тенденція і в всьому світі, в Сполучених Штатах. Але нам треба зробити так, щоб це не було забудова так, знаєте, в центрі. Це, у нас є достатньо земельних ділянок. Це невеликі кошти коштує для того, щоб зробити, відвести земельні ділянки там в Чернігові, в Березівці, в Братківцях, з часом в Тисменичанах. Це напрямок до гір, до Буковелю. Повірте, це досить цікаві. Я скажу, що до прикладу в Штатах. Дорога прекрасна. Ну, якщо є дорога, комунальний якщо транспорт комунікації, їздить, світло світиться вночі. Ну, люди тікають на саборти. Це в них таке поняття є не в даунтауні, не в центрі міста. Ну, так, престижніше жити за містом, ніж в місті. Так, така тенденція. Але для того дійсно має бути от та стратегія побудови дороги, комунікації, всіх тих можливих речей, до яких ми вже і в місті Івано-Франківську привикли жити. Тому що є вода, є тепло, є можливість до школи дітей віддати, не треба далеко їхати. І це є дуже, по великому, дуже важливі речі. Але чи погоджуються всі громадяни того чи іншого села про таку стратегію? Чи хочуть вони, щоб в них були висотки, до прикладу, будинки? Тому що і над цим треба працювати. Так, тому звичайно, що подекуди ми маємо і тут такі невеличкі конфлікти. Я навіть знаю про те будівництво для вимушено переселених, що не дуже погоджувалися громадяни, я не пригадую, якого населеного пункту, але кошти мають прийти, а не завжди є погодження. От як з цими людьми працювати, як їм довести, що це важливо? Коли буде вже якийсь готовий проект, я це бачу, що це треба пройти всі процеси обговорення на громадських радах, на сході села, пояснити правильну тенденцію, правильний, що від цього буде змінюватися в селі і в тому чи іншому населеному пункті, і що це буде, яка користь. Ну, зараз, так як ви вже назвали в своїй розмові, зараз чітка така тенденція до того, що є ряд сільських населених пунктів, де падає і чисельність, і падає кількість дітей в школах. І то, що ми бачимо на найближчі 5 років, воно точно заставляє задуматись, бо може бути погіршення. Так. Може бути замість ліцею, може бути гімназія. Тобто понижений ступінь. Немає дітей, наприклад, село може їхати до школи в інше село. Це і такі ризики є, це теж треба говорити. Розумієте? Ну, тобто Польща що бореться зараз? Так, ми вже пережили той момент, коли ми не розуміли, чому школи можуть закритися. Тепер ми реально розуміємо, що як не буде людей, не буде дітей, то школа не може просто пустувати. Ну, це питання працевлаштування. Педагогічні колективи сформовані, вони працюють, і шкода втрачати спеціаліста, бо його не так легко. Дивіться, це є такий комплексний підхід. У мене ще одне питання. І треба розуміння комплексне, не що це хтось там собі вигадує думає. Так, але якщо є можливість для того, щоб буде, ми ж все-таки громадяни єдиної держави, і, на жаль, війна прийшла несподівано, і багато людей лишилися українців. І чоловіки, які воюють на тих сімей, в сім'ях і на фронті, і захищають, і вони просто деякі, наприклад, по цьому питанні, де було в Микитинцях і в Хриплені, вони не розуміють, чому несприйняття в той час, як, При тому всьому, що це кошти йдуть донорів з-за кордону, і це не трата бюджетних грошей. Але в мене наступне питання. Віталій, дивіться. Ви десь зачепили моментик один щодо Польщі, як вони
намагаються притягнути українців, дати можливість працювати і так далі. Бо вони чудово розуміють, що це споріднені народи, і українці всюди себе показують з найкращої сторони, хоча подеколи бувають і не найкращі сторони. Винятки завжди є. Так. Таке. Але чи розуміємо ми всі, що ми можемо мати, до прикладу, міграцію інших народів, якщо ми не зробимо ці умови, і потім в нас почнеться те, що є практично у всіх розвинутих країнах, які прийняли до себе цих іммігрантів? Чи є в нас розуміння? Тому що, мені здається, коли буде це розуміння, то люди скажуть, добре, хай будуть українці, хай вони тут будуються, розвиваються, живуть і так далі. Бо якщо приїдуть, найбог милої, там звідкись, не будемо говорити, хто. Це і має бути основним тим пріоритетом, коли на розмову, ну, при зустрічах на громадській раді, зустрічу з населеними пунктами, має це говорити і пояснювати, що ніхто не має, ну, жодних немає якихось меркантильних інтересів, є бачення для того, тільки щоб громада розвивалася. Так. Так, так, бо є, ну, великий ризик того, що воно, ну, що в найближчі роки, 5-10 років, ми можемо це бачити, коли немає дітей в школі. Ну, я знаю ситуацію. Дивіться, от питання внутрішньої пунктів. Політики. Скажіть мені, будь ласка, що входить в вашу роботу як керівника такого відділу, щоб, ну, глядачі теж розуміли, з якими питаннями, можливо, варто звертатися до пана Віталія, або які, можливо, стратегічні речі він може вирішити, це, привнести? Так, дещо новий напрямок. Це в більшості випадків це організація наших заходів до державних свят, меморіальному комплексі. Також це питання нагородження людей за активну там громадянську позицію, за, тобто, активну, це щось таке ідеологічне більше, ідеологічне, так? Так, тобто там у нас є така медаль затверджена за гордість Івано-Франківської міської територіальної громади, то ми вивчаємо пропозиції, співпрацюємо з тими, хто подає ту чи іншу людину на нагородження, перевіряємо, чи так, чи заслуговує. Ну, така, щоб, ну, тобто, воно все лягало в правильній площині. Тобто така, будемо говорити, складна робота, але тим, так, не менше, ну, теж вона входить на першу релігії, теж, тобто реєстрація релігійних громадських організацій. Така комплексна робота. Ну, от зачепили ви питання релігії. Так. Ну, не можу його не зачепити, тому що ми, мабуть, вже одна з небагатьох областей, яка позбулася цього московського патріархату на території. Але чи немає проявів, будемо говорити, десь таких скритих, де все-таки люди продовжують цю роботу? Як працює взагалі в контексті з вашою посадою там Служба безпеки? Тому що, ну, ми ж знаємо, що це тривало не один рік. Це, будемо говорити, ідеологічне насаджування. І воно тривало дуже багато років, і подекуди ми навіть не розуміли, не усвідомлювали. І багато людей є, напевно, які по сьогоднішній день ще не усвідомлюють, наскільки це важлива сторона і наскільки вона є небезпечною для нашої незалежності. Це питання добре, що вирішено так, як воно є, що ми стали громадою, яка не має офіційної, так, чи збираються вони в якихось групах. Очевидно, що так. Це вже питання є правоохоронних органів. Якщо щось, якісь речі порушуються, чи хтось якийсь там передає кудись дані, це робота виключно правоохоронних органів, Служби безпеки України. Співпраця щодо тому, що відбувалося, звичайно, вона була, і ми дякуємо всім активістам, всій громадськості за таку активну позицію, бо ви знаєте, що по день була така призначена служба Божа, і зараз там в цьому храмі, який колись належав, сподіваюся, що більше ніколи не буде належати до Московського патріархату. У нас є служби, які відбуваються Православної церкви України. Є такий гарнізонний, кажуть, храм, тому важливо, що люди об'єдналися, довели, що вони будували цей храм. Перед великим. Це, так. І вичистили, так би мовити, не знаю, там, можливо, в чистий четверчів, який зробили порядок. Маємо надію, що так буде і надалі, і що ті люди, які ще десь вагалися або вагаються, що вони все-таки знайдуть
бо Бог єдиний, і нам ділити його не треба, але треба жити в своїй країні. Пане Віталію, мене цікавить наступна річ. Вся річ у тому, що життя в громадах, ну, до речі, як справляються старости, тому що на них покладена теж дуже велика відповідальність, і, очевидно, вони є тим містечком, який десь лобіює інтереси того чи іншого населеного пункту, того чи іншого села. Як вони працюють? Чи вдається їм задовільнити ті потреби, які від них вимагає насамперед громадяни села, які входять? Я скажу так, загально, бо то про кожного так не скажеш. За навіть воєнний час, воєнний стан, який в державі, наші села змінюються. І це всі бачать, однозначно. Тобто, і безумовно, що старости докладають до того великий свій часточку, тому що, наприклад, якщо навіть десь приїжджає комунальне підприємство, приїжджає в село, де робити? Староста сам володіє ситуацією, там, де дорогу треба поправити, де зробити поточний ремонт, де канаву почистити і так далі. Активно включає. У нас багато, в міській територіальній громаді є багато інструментів, якщо грамотно ними управляти, щоб можна поліпшити стан в сільських населених пунктах. Це і бюджет участі, який зараз, до речі, триває до 2 травня. Активно включилися наші старости, ініціювали багато проєктів. Можливо, не всі виграють ці проєкти, але, знову ж, багато інструментів для того. Це дає можливість об'єднатися. Це говорить про ту проблему, про яку ніхто не бачив до цього часу, наприклад, але вона є. Наприклад, це і водопідведення до будинків культури, десь тротуар треба поставити, десь облагородити територію кладовища, теж потрібно, і ніхто так багато цим не займався. Де стадіон взяти на баланс і впорядкувати його функціонування. Тобто питань дуже багато, але я ключове завжди говорю на це питання. Наші села змінюються. Вони, оце принципово, але чи змінюються в позитивну сторону. Усвідомили наші громадяни, дивіться, бо ж пригадуємо, коли були обиралися старости, то не завжди було розуміння, що цей староста, оцей буде дієвим. Чи усвідомлюють наші громадяни про те, що їхній стан, доріг, життя дуже залежить від тих людей, кого вони обрали? Кому вони доручили керівництво, до кого вони можуть постукати? Наскільки це усвідомлення помаленьку змінюється? Змінюється. Воно деколи, знаєте, не все є похвала, деколи є критика. Бо ми деколи зараз бачимо в таких сільських населених пунктах, де не було ні асфальтових доріг. Зараз дещо минулого року вдалося кілька ділянок заасфальтувати, наче вже в групах тих сільських населених пунктах пишуть, а чого ту вулицю, а не ту. Тобто є десь керівництво міста говорить, а де ж ви всі ці роки були, чому там жодної дороги не було асфальтовано, а зараз тільки коли почали робити, зразу починає. Але це має бути. І добре, що є до цього така увага. І з часом, будемо сподіватися, що війна буде завершена, наша перемога буде якнайшвидше, і це поверне ті доходи в бюджети, бо для таку реалізацію таких амбітних планів потрібні великі кошти, розумієте, і для того, щоб робити все зараз, потрібні дуже великі кошти, і комунікації – це ще більше великі кошти, то все поступово, і дай Боже, щоб було можливість розвиватися, це важливо. Але я хотів би ще також наголосити і подякувати, користуючись можливістю, тим групам молоді, які при сільських школах організували такі пункти, де ліплять вареники. Тобто такі волонтерські центри, вони передають цю продукцію на наш волонтерський центр, який доставляє цю продукцію прямо до частин на сході України, де стоять наші хлопці, дівчата. Це дуже така велика допомога. Це дуже важливо, що це молоді люди теж приймають. Більшість сіл, ця робота є. Віталій, не зупиняється. Мене ще маскувальні сітки так само. Основне, що є усвідомлення молодих людей, бо ми зазвичай переважно говоримо, що там старші люди приходять, вони допомагають, але тут і молодь підключається до цих процесів. Мене цікавить ще
інша сторона медалі, от ми сьогодні практично говоримо більше про сільські населені пункти нашої громади Івано-Франківської, але як стоїть питання зі спортом? Тому що це теж дуже важлива складова, бо раніше це було все на ентузіазмі, тобто люди десь займалися, навіть ті спортивні поля, вони були, ну, не завжди, так би мовити, охайними, але самі люди ініціювали це. Як зараз буде відбуватися, тому що я знаю, що робиться якась там інвентаризація, тобто як це проходить? Ну, гарне питання, якщо б був всемирний час, знаєте. Так, це, але так, тим, але не менше, мусимо, тим не менше. Так, стратегія, мусимо, щоб говорити. Це, бо я знаю позиції людей, які приходять з фронту навіть в відпуск, вони, ну, тішаться, що не зупиняється тут життя. Що не дарма вони там, це так, важливо це, для них. Це от розглядається, ця тенденція. Ну, якщо розвитку спорту, то, ну, Франківськ, сам місто Івано-Франківськ, гостра є потреба взагалі в палаці спорту. Професійному палаті так. спорту, з багатофункціональним. Ми навіть мали по різних, шанс по почати різних, його будувати, так, правда? По різних видах спорту, щоб було професійне таке обладнання, це дуже гостро стоїть в цьому проблемі. Ну, на жаль, цього на сьогоднішній день неможливо. І основне завдання... Але воно буде. Буде, так. Це найважливіше. Так, основне завдання на сьогоднішній день у нас є зберегти наявну інфраструктуру для того, щоб... Ну, сам стан, сам вигляд цієї інфраструктури заохочував молодь, заохочував дітей, середнього віку людей до занять спорту. Ну, і, відповідно, забезпечував якісь змагання на хоча б аматорському рівні. Як що мінімум. Робиться зараз? Як, що робиться? Так. Дуже найбільша така є робота, яка сьогодні триває, це щодо упорядкування сільських стадіонів. Комунальне підприємство «Франківська арена» створено. Знаєте, там є молодий керівник Денис Рудницький. Дуже активно включилася ця організація в роботу. І ми на крайньому виконавчому комітеті передали ряд сільських стадіонів, таких як Вовчинцях. Це фактично така там два поля, і в тому числі одне крите. Свого роду бюджету утримувачами так, цього. Так, вони балансу утримувачами. В Братківцях стадіон, де є діюча роздягальня, там 6 душових, туалети, обгороджено. Стадіон носить назву імені легендарного гравця, тренера імені Івана Краснецького. Там є багатофункціональний штучний майданчик. Ну, тобто, воно потребує обслуговування. Потребує обслуговування, і звичайно, що якщо якісь там будуть команди зацікавлені, там, чи проведе тренувального процесу, чи якийсь зіграти матч, він офіційно можуть затвердити договір з Франківська арена, оплатити цю аренду і займатися спортом. Це теж є, має бути складова нормальне функціонування комунального підприємства. От також передані стадіони в селі Хриплин, в селі Драгомерчани, Кам'яне. І це дозволить однозначно, ну, забезпечити розвиток їх кращого обслуговування і кращу підготовку до офіційних змагань і до взагалі впорядкування цих територій. І в майбутньому, можливо, до якогось більшого розвитку. Тобто... Так, ну, ви розумієте, там для нас є ситуація, що є сільський стадіон, на яких нема інвентарних номерів, що це стадіон. Тобто там роботи ще дуже-дуже багато впорядкувань. Тобто воно десь використовувалося як якесь пасовище, ну, або щось, так. Щось таке не а зараз, ну, буде все проведено так, вигляд той, який має бути для нормального обслуговування і розвитку цих ділянок. Ну, такі маленькі вкраплення, вони додають, напевно, якоїсь такої перспективи і розуміння, що в цих селах будуть функціонувати і, можливо, штучним покриттям стадіони для молодих людей. Питання ви задали про спорт. Спорт – це не тільки футбол, ну, але так. Він у нас найсамий такий поширеніший. І, звичайно, що зараз такі інші якісь види спорту, тобто це воно тримається виключно на тих людях, які, ну, вкладають свої кошти. На що би ви хотіли сьогодні ще зосередити свою увагу? Можливо, якісь звернення до наших громадян? Бо, ну, завжди виникає дуже багато роботи різної і, очевидно, проблематики, яку можна вирішити, але люди не завжди знають, до кого можна звернутися, постукати. Ну, знаєте, я хотів би ще звернути увагу, користуючись нагодою, бо... Ну, буває деколи в Польщі, ми ще з одним заступником на підставі таких наших розпоряджень на відрядження, буваємо там день-два, де забираємо автомобілі з правим рулем,
навчився добре їхати і доставляємо сюди. Вони приходять переважно з Англії. Тут же їх модифікують, малюють, так. І відповідно вже міський голова може передавати від імені громади в ту чи іншу частину. Ну, кидається все-таки за той день-два, який там буває, нараз чи це Пшемишль, чи Жешув, кидається те, що ну, ми читаємо нараз навіть такі міські сайти, мову вже десь вивчаємо більше. Читається все-таки, що ну, критики такої необґрунтованої менше. Вона є, на дію влади вона є, всюди є, але вона такої необґрунтованої ну, майже немає. Тобто, якщо є якесь зауваження, то воно просто вказується на те, що тут добре було би це. У нас, на жаль, на сьогоднішній день ну, ворог один, я говорю. Ворог – це і Росія. І що шукати між собою, ще ворів, чи якісь включати політичну боротьбу, це неправильно. Тому хотілося б такої більшої взаємоповаги один до одного, взаєморозуміння в тому, що так, ну, якби, повірте, щоб не було проблем, то нікого на роботі не треба. Тоді би не треба тоді було органу місцевого самоврядування. Так, так. Але десь на цій, щоб така необґрунтована критика її було менше, бо ну, ну, деколи боляче читати Віталій, деякі такі речі, які там, знаєте, які непритаманні роботі, а вони... ну, навіть в тому числі і про якісь на добрі наміри, тому, коли ми хотіли будувати навіть це для внутрішньої перевірки, це добрий намір. Це добрий намір, і це потрібно робити. Ну, нам треба бути, стати, напевне, добрішими. Віталій, ви знаєте, знову ж таки, це ваші слова доводять до того, що ми маємо бути надто близько до людей. Як на мене, Івано-Франківська громада і керівництво громади є надзвичайно відкритим. Відкритим до людей, але має пройти якийсь час у тої відкритості. Я більш чим впевнений, що все, що виноситься в публічну площину, воно не має зворотнього шляху. Воно вийшло, люди це усвідомили, але, мабуть, має пройти якийсь період часу, щоб люди дійсно довіряли. Тому що, на превеликий жаль, всі попередні роки ну, не було довіри до влади. І це факт. Але ви міняєте, будемо говорити, стереотипи. І це дуже важливо. І я думаю, що і засоби масової інформації, які зараз є медіа, згідно нового законодавства, тобто вони будуть допомагати це робити. Тому що нас єдине завдання. Єдине завдання – це щоб у нас була перемога, мир, і щоб ми жили комфортно в нашому краї. А буде комфорт, будуть умови для бізнесу. Крок за кроком, бо очевидно, що дуже складно, ми ще маємо таке розуміння, як попередні закони, які в якійсь мірі зупиняють, не дають можливість рухатися швидко, але я думаю, що спільними зусиллями і, зокрема, асоціацією міст можна буде багато чого змінити. Навіть от в сенсі лісу, і про який ви говорите, що можна зробити рекреаційну зону, яку будуть просто люди їздити і відпочивати, і з задоволенням дихати свіжим повітрям. Ну, і воно призведе до того, що там будуть з'являтися і бізнес. Очевидно. І готелі, навколо них вони будуть. Розважальні парки, це все буде. Це буде. Тільки вірити і докладати зусиль. Я буду вам дякувати, пане Віталію, за нашу ґрунтовну розмову. Ми сьогодні поговорили, в якійсь мірі, можливо, помріяли, але хто не мріє, той не має майбутнього. Так. Спасибі вам, хочу нагадати нашим глядачам. Віталій Федорів, заступник міського голови, директор департаменту інтеграції громад внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами. Спасибі вам за працю, ну а нашим глядачам за увагу. Тож, до нових зустрічей, слава Україні. Героям слава. Спасибі.